наша зброя. Це правда. Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV. Тільки перевірена інформація. Переконливі факти. Як це було, дивимось далі. «Єдині новини» в центрі подій. Час новин у марафоні. Про все найголовніше на цю мить від команд ICTV та СТБ. Вітаю. Росіяни мають успіхи в Турецьку на Донеччині. Вони вже контролюють східну і південну частини міста. Ситуація там динамічна і складна. Про це заявила речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» Анастасія Бубовнікова. Ворог окупував 50% Турецька. Бої в місті точаться за кожен будинок. Деякі позиції переходять з рук в руки по кілька разів. Тактика в росіян незмінна. Цілодобові піхотні штурми маленькими групками. Технікою заїжджати ворог боїться. За словами Бубовнікової, на бойові дії впливає нинішня погода. Воде, короткий світловий день, тож росіяни намагаються максимально використати цей час. Постійно атакують дронами, хочуть прорватися піхотою, але в ОТУ переконують, в разі відступу наших військ з Турецька вже є підготовлені укріплені лінії оборони. Мовляв, міська адміністрація і військові все обладнали заздалегідь. На сході ситуація вкрай важка, тож зараз, як ніколи, важливо допомагати нашим захисникам. І сьогодні закликаємо вас підтримати донатом бійців 63-ї окремої механізованої бригади, які стримують ворога на одному з найактивніших Лиманському напрямку. Хлопці збирають на військову вантажівку, яка допоможе облаштувати безпечні укриття. До того ж, нині тут готують до виконання бойових завдань новобранців, які приїхали в бригаду після проходження базової військової підготовки. Більше про це у сюжеті Костянтина Мельникова. Штурмувати населений пункт, захоплений ворогом. Лежу, що там? Лежу. Залітаю до тебе. Ось так на одному з полігонів в максимальній наближеності до лінії фронту бійці 63-ї окремої механізованої бригади навчають новобранців, які щойно поповнили їх ряди після проходження базової військової підготовки. Вони проходять без ВВП, потім вони направляються по бригадам, до нас вони приходять і з нами вони займаються так же само мінімум місяць. Ми їх приводимо вже більш до вероятних бойових дій. Хоч штурм імпровізований, а зброя у руках для пейнтболу, усе інше максимально наближене до бойових умов. За сценарієм підрозділ має штурмувати та зачистити село. І як під час реальної оборони група, що виступає противником, аби завадити цьому, застосовує усі можливі засоби, не шкодує набоїв, атакує з неба скидами. Усе, аби ті, хто вже невдовзі штурмуватимуть реальні ворожі позиції, відпрацювали якомога більше ситуацій, що можуть виникнути при контакті з ворогом. Після проходження сценарію – робота над помилками. А ви ж не ожидали цього ефекту, що він може вибігти? Любий може з нас вибігти. Це, дивіться, в бою. То, що в обороні, то, що в штурмі. Це адреналін. Да, дивись, цей маневр був з тим учетом, що нас загнали в ступор. У мене вже закінчилось БК, але я знаю, що БК є тут. Тут я був на крайньому домі справа. Я бачив спокійно, я знав, що вони тут застопорилися, вони дивляться тільки прав. Вони навіть не побачили, що я перебіг за дом. Звісно, реагувати на такі несподівані ситуації навчитися одразу неможливо. Але бійці, які вже мають чималий бойовий досвід і нині виступають інструкторами, намагаються зробити усе, аби підготувати побратимів. Тут інструктора вже показують, самі бачать, тут збилися докупи, там не забрав зброю, там гранату, тому подобне. Чим більше оцих розбор польотів, як я говорю, тим краще для нас. От зараз побачили самі, як прийшли, як вони слухають, як вони відповідають на ці питання, як вони це роблять. Нові люди, треба по-новому більше їх навчати. Окрім бригадних інструкторів, до навчань долучаються і запрошені викладачі з Одеської військової академії, які готують десантників та морпіхів. Це стосується, в принципі, всіх, тому що кожен із вас може попасти в ситуацію, коли він не командир, через 5 хвилин він уже командир. Тому постановка бойового завдання на, як правило, це макет взаємодії, він проводиться зі всіма. Специфіка є кожної бригади, яка воює на тому чи іншому напрямку, є своя специфіка. Якась бригада воює більше в лісі, от. Якась бригада воює, скажімо так, в основному от посадки, поля такі. Тому є специфіка і людей стараються в цьому плані підтягувати. Нині Лиманський напрямок – один з найгарячіших на Сході. Та попри усю складність оперативної ситуації, командування бригади робить усе, аби знаходити час на ефективну підготовку бійців. Адже зовсім скоро саме вони вирушать виконувати бойові завдання. А допомогти їм під час цього зберегти життя можемо і ми з вами. Нині військовослужбовці 63-ї ОМБР відкрили збір на військову вантажівку, яка
значно полегшить облаштування безпечних укриттів. Тож за реквізитами на екрані кожен глядач може підтримати цей вкрай важливий збір. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини. 102 українських військовополонених стратили окупанти від початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє слідство «Інфо» з посиланням на офіс генпрокурора. Збільшення кількості страт правоохоронці почали фіксувати з листопада минулого року. Більшість випадків сталася цього року, пишуть журналісти слідства. Це може свідчити про те, що ворог змінив тактику поводження з полоненими, вважають в офісі генпрокурора. Ймовірні рішення про не брати в полон ухвалили на доволі високому рівні. Нагадаю, вчора ресурс Deep State повідомив про чергове вбивство 9 українських військових у Курській області. Вони здалися в полон поблизу населеного пункту «Зелений шлях». Омбудсмен Дмитро Лубінець вже направив листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Христа, наголосивши на порушенні Женевської конвенції. Страта – це один із найжорстокіших воєнних злочинів. Згідно з міжнародним законодавством, з людиною, яка не чинить спротиву, склала зброю, потрібно поводитися гуманно, зокрема, забезпечити належні умови утримання і медичну допомогу. Через обстріли прикордоння Сумщини без світла сьогодні цілий день місто Глухів. Енергетики намагаються полагодити пошкоджену інфраструктуру. Російські війська під нуль знищують міста і села, які межують з РФ. Від ранку в регіоні вже зафіксовано понад 10 ворожих атак. За даними обласної адміністрації, росіяни керованими авіабомбами розбивали Краснопільську, Тростянецьку і Глухівську громаду. Також гучно було і в населених пунктах неподалік Великої Писарівки. У регіоні зафіксовано численні руйнування житлового сектору, але обійшлося без загиблих та поранених. А вдень ворог продовжив випалювати область артилерією, КАБами та FPV-дронами. Один за одним зі сходу країни їдуть евакуаційні потяги. Жителі Донеччини рятуються від війни в безпечніші регіони. Росія забирає в них домівки, а разом з ними перетворює на руїни життя мирних людей. Другий за останній тиждень потяг з евакуйованими, зокрема, зустріла Черкащина. Другий за тиждень евакуаційний потяг із жителями Донеччини прибуває на Черкащину. Людей, які тікають від війни, вже чекають рятувальники, медики, психологи. Надія Яківна із Добропільського району тікала від війни разом із чоловіком і кішкою. Це наша кошечка Бася. Вона дуже дорога нам, бросати не будемо. Дуже добре доїхали, все було нормально. Рятувальники допомагають людям зійти з потяга та знести речі, проводжають до автобусів. Галина Лашина приїхала з донькою і онуком із Добропілля. Каже, у місті ситуація напружена. Від обстрілів у будинку пішли тріщини. Та й фронт усе ближче. Довелося лишати все та їхати. Жалко 65 років прожити. Тяжело. Родителі там залишилися. На кладбище вже. І брат молодий, і все, багато залишилося там. Життя ціле. А Зоя Іванівна з сином і чоловіком ледь вижили. Ми чуть не поїхали. А потім виїжджали, і вже в машині везли, нас не було стекла. І знову цей вистріл, і отак від мене чуть не вбили в машині. Дві попитки. Тримайтеся. Родина із селища Щербинівка турецької громади. Там прожили 11 років, переїхали з Луганщини. Нині знову переїзд. Буде от-от побіда. Уже все закінчиться. Не хотілося своєї землі виїжджати. Після пережитого вдома втрати домівки та невідомості, де і як жити далі, люди розгублені, стривожені і в стресі. З ними тут же біля потяга працюють психологи ДСНС. Люди приїжджають розгублені, вони знаходяться в такому стресовому стані, тому що покидають свої домівки. А наша робота їх максимально психологічно підтримати. Їм хочеться поділитися щось, що їм болить дійсно. А ми підтримуємо це, іноді їм хочеться, вони хочуть, щоб їх обійняли. Ми говоримо про те, що зараз вони знаходяться в більш безпеці і допомагаємо їм. Ми говоримо про те, що багато людей зараз зібралося саме для того, щоб їм допомогти. Нині прибуло понад 60 вимушених переселенців із Донеччини. Серед них 11 дітей і 4 людей з інвалідністю. Їх розселили у 4 громадах Черкащини. Буде і медичне обстеження, це буде і допомога, скажімо, робота з психологами, юристами. Є люди, яким треба відновлювати документи.
Це все в нас вже налагоджена робота, тому що ми з минулого року приймаємо евакопотяги. Нині на Черкащині зареєстровано 135 тисяч внутрішніх переселенців. Близько 95 тисяч із них обрали регіон постійним місцем проживання. Але ще чимало людей досі залишаються жити на лінії фронту. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини. Вогонь на Харківщині у селах знищив понад 1000 житлових будинків у серпні та вересні. Під час рекордної посухи рятувальники відчайдушно боролися зі стихією одночасно на десятках локацій. Але причина не спека, а російські обстріли. Найбільше горя пожежі принесли Ізюмщині. За даними слідства, в Пісках Радьківських загинуло 4 людини, а в Студенку, що на межі до Харківської і Донецької областей, вигоріло пів села. Як люди оговтуються, репортаж Тетяни Доцяк. Кухня тут була. Меблі кухонні. Там газова печка, вода скважена. У цій хаті Юрій Ніколаєнко народився, виріс і мріяв дожити до старості. Будинок був добротний. Із теплою підлогою, водопроводом, каналізацією. У вересні на Ізюмщині вирувала масштабна пожежа, і те, що не добила війна, знищило полум'я. Я отримав на ремонт криші, побита була. Тут були прильоти. Воно все лежить на 100 тисяч гривень. Все згоріло. Тепер знову доведеться все починати з нуля. Юрій через є відновлення подався на компенсацію за знищене майно, а поки тулиться у чужій хаті. І таких у Студенку чимало. Без даху над головою лишилося понад 90 родин. Їхні оселі згоріли повністю. Загалом від стихії постраждало майже 350 будинків. Пожежа через російські обстріли спалахнула на Донеччині, перекинулася на Харківщину та 2 вересня дійшла до Студенка. Кілька тижнів тому тут вирувала масштабна пожежа. Вогонь з лісу перекинувся на село, вигоріло кілька вулиць. Ще тоді рятувальники говорили приборкати полум'я. Їм заважають, крім спеки і сильного вітру, щільне замінування. Ліс буквально всипаний боєприпасами. Четверо рятувальників підірвалися на боєприпасах. Вигоріло 1650 гектарів лісу. Вогонь приборкували 9 днів. Цю пожежу в ДСНС називають однією з найскладніших на Харківщині. А по всій області доводилося гасити полум'я одночасно на десятках локацій. І неодноразово пожежі перекидалися на села. 6 свиноматок я покупав. Ну, вони живьом погоріли. Бройлери, гуси, все погоріло. Ну, всі сараї згоріли, нема ж нічого, техніка вся погоріла. До війни Наталія мала велике господарство, корови, городина. Під час війни втратила все. За допомогою держави та волонтерів почала відновлювати будинок, купила худобу. Та пожежа знищила техніку, зерно й сіно, запаси пального, сараї. На хату скупилася на 150 гривень, тисяч гривень. І 240 у нас була, що ця програма для відновлення сільського господарства. Ми це все вже купили і читалися. І воно це все знищено. Пожежники врятували будинок, хоч він і пошкоджений. Вціліли парники, які разом із насінням подарували волонтери. Овочі продавали в крамниці «Лавка деокупації» у Харкові. Але новий врожай зібрати уже не вдасться. Воно все погоріло. Були молоденькі. Тепер все погоріло, воно сухе. А ну дим стояв такий, що ну все листя погоріло. Нині в селі мешкає близько 700 людей, понад половина від довоєнної кількості. Кожен четвертий селянин постраждав від пожежі. Та люди не поїхали зі Студенка, планують і надалі тут жити. Майже всі залишились проживати в селі, перейшли в ті будинки, в яких ніхто не проживав, тобто які потребують ремонту. Зараз ми займаємося тим, що люди встановлюють документи, передають через Дію на пошкодження, отримують, хто, ну, більшість беруть житлові сертифікати. І як би важко не було, селяни руки не опускають. Юрій вірить, що Студенок знову відродиться. Як яблуня на його подвір'ї. Згоріла під час пожежі, але дивом посеред осені знову зацвіла. Тут ось що цікаво, дивіться, цвітуть яблуні. А як таке? Отак. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Вересень став найсмертоноснішим для росіян у війні проти України, пише видання Wall Street Journal. Втім, зазначили аналітики, Москва готова зазнавати безглуздих втрат до виборів у Сполучених Штатах. За оцінками західної розвідки, щодня Росія втрачає 1200 убитими і пораненими. Така ціна була б неприпустима для будь-якої демократичної країни. В статті йдеться, Путін сподівається на відносно легку перемогу у війні проти України в разі, якщо президентом США стане Дональд Трамп. Нагадаю, влітку головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що втрати Росії на фронті втричі перевищують українські, а на деяких напрямках навіть більше. Суми вилучених грошей вражають. 8 мільйонів гривень знайшли правоохоронці у двох медиків на Хмельниччині, які видавали липові довідки про інвалідність для ухилянців від призову в Збройні сили України. Це лікарка-невролог та фельдшер екстреної медичної допомоги. Фельдшер шукав охочих отримати групу інвалідності. Лікарка оформляла клієнтів на стаціонарне лікування до неврологічного відділення та без їхнього фактичного перебування виготовляла медичні документи. Це і стало підставою для встановлення груп інвалідності. Ціна послуг коливалась 3600-7800 тисяч доларів США. Фельдшера затримали під час отримання коштів, під час обшуків вилучили 182 тисячі доларів, понад 6,5 тисяч євро, а також чорнові записи і медичну документацію. Фельдшера тримають під вартою, щодо лікарки питання затримання вирішує суд. Правоохоронці перевіряють причетність до злочину працівників МСЕК. «Укрпошта» презентувала новий апарат для розмінування, який пришвидшить очищення української землі. Гроші на нього зібрали із продажів марки з псом-патроном. Сьогодні машину передали саперам, приймав розміновувач особисто чотирилапий побратим. Як це було, бачив наш Єгор Ромахло. Великий, потужний та ефективний. Саме так виглядає презентований розміновувач, який вже зовсім скоро почне очищати поля Чернігівщини від російських мін та снарядів. Візуально це звичайний ескаватор зі спеціальним барабаном, на який чіпляються залізні ланцюги. Саме цей елемент б'є по землі і тим самим ліквідовує усі небезпечні предмети. Українська компанія-розробник зробила головний акцент на безпеці оператора машини. Саме тому керування апаратом дистанційне. Обирали ж уже готову базу у вигляді ескаватора, адже вона надійна та проста в експлуатації. Ми спеціально не виробляли якусь машину. Ми брали готовий екскаватор, який можна обслуговувати, який буде і спеціалісти, які можуть поміняти, обслужити. Техніка ламається завжди. Ми можемо обійтися без закордонної техніки, тим більше, що наші машини в рази дешевше, ніж самі дешеві закордонні. На кабіні розміновувача найвідоміший чотирилапий сапер України – пес-патрон. Адже гроші на цей апарат «Укрпошта» зібрала завдяки продажу марки з цим собакою. Як ми бачимо, патрон також підтримує цей вибір, він довго чекав на цю машину. І, звичайно, наш підрозділ буде з радістю її забрати для того, щоб подальшому працювати і показати її практичні навики роботи в полях. В «Укрпошті» розповіли, загалом апарат коштував 18 мільйонів гривень. Найбільша ж подяка тим, без кого цей проект залишився б тільки на папері. Звичайним українцям, які купували марки. Більше 200 тисяч українців купували марку з патроном, з кожної якої був донат. І от тільки ми зібрали. Дякуємо дійсно всім, хто працював над цим проектом, для того, щоб от сьогодні ви побачили його результат. Окрім купівлі розміновувача, частину із зібраних коштів переказали на створення притулків для тварин. Також в «Укрпошті» анонсували, це далеко не останній їхній проект з підтримки програми з розмінування України. Єгор Ромахло, Дмитро Климчук, «Факти», ICTV, єдині новини. Підтримати та підбадьорити наших захисників і захисниць, які відновлюються після тяжких травм. У Рівненський центр рікавері навідалися учасники гурту «Антитіла». У Рівному музиканти в рамках всеукраїнського благодійного туру давали концерт, а заодно вирішили поспілкуватися з бійцями та заспівати і їм. Реабілітаційний зал Рівненського центру рікавері на годину перетворився на імпровізовану сцену. Військових, які тут відновлюються, навідали учасники гурту «Антитіла». Подивитися, як відбувається реабілітація, як все працює, і, звичайно ж, заспівати для вас трошки, підняти вам настрій. Серед пацієнтів, які зібрались на концерт, і 29-річний Микита з Дніпра, воював у Курській області Росії. Сказали їхати за кордон. Я думав, там якась Італія, Іспанія буде, а їдемо в Росію. Під час одного із завдань натрапили на міни. Це їм повезло.
Вони хоч вижили. Микита постраждав найбільше. Одну ногу довелося ампутувати, друга сильно травмована. Тож попереду ще операції і підготовка до протезування. А поки боїць, завдяки реабілітологам центру намагається відновитись фізично і емоційно. Тому сьогодні прийшов послухати пісень улюбленого гурту. На їхньому концерті жодного разу не був. Поки військові сходяться до зали, музикантам показують умови, створені для відновлення захисників. Нам допомагає рекавері, бо йде взаємодопомога різних центрів. Краще, ніж досвід, ніхто теорії не розкаже. Концерт розпочали відомі пісні, та для бійців виконали і нові. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає. Пацієнти підспівують, аплодують. Для них це чудова нагода відволіктися, розслабитися після фізичних навантажень та реабілітації. Приємно якось, ну, морально розрядитися. Просто якось треба морально віддихнути. Після концерту – фотосесія. Тарас Тополя нині з командою у всеукраїнському благодійному турі. Виступи заплановані у півсотні міст, Рівне 15. Збирають гроші для спецпідрозділу ГУР. Поміж концертами музиканти відвідують і реабілітаційні центри, як от сьогодні, аби підбадьорити і підтримати захисників. Умовами в рекавері просто вражені. Рівнем технологій і підходом до реабілітації і фаховим рівнем людей і відданістю людей своїй справі. За майже рік роботи інноваційного центру рекавері в Рівному тут допомогли відновитися майже тисячі військових. Завдяки сучасним тренажерам та апаратам для реабілітації надають допомогу після мінно-вибухових і вогнепальних поранень. Відновлюють здатність рухатися. Та до усіх викликів підходять комплексно. Фізична реабілітація – це відновлення психічного здоров'я, це рання діагностика, оперативні втручання своєчасні і ось такі різні заходи. Бійці запевняють, у центрі є все необхідне, особливо для тих, хто на кріслі колісному. Мені дуже, до речі, подобається, що тут в цьому центрі є душ для інклюзивних хворих. Коли я отримав поранення, я вже дуже багато часу був без, так би мовити, удобств. У мене все вже чухається від того бруду курського. Коли сюди потрапив, це було супер. Рекавері – національна мережа реабілітаційних центрів для поранених військових. Проєкт заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги Силам безпеки і оборони України. Загалом у 13 реабілітаційних центрах рекавері реабілітаційну допомогу уже отримали 16 тисяч пацієнтів. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV, «Єдині новини». І на цьому все. Нагадаю, що о 20-й не пропустіть підсумки дня із Тетяною Висоцькою. Марафон триває. Не прощаюсь.